Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді пам'ятна медаль, яка присвячена одному з найбільших закладів вищої освіти України і Європи – Національному технічному університету України Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, видатного авіаконструктора. Заснований інститут у 1898 році і продовж багатьох років входить у трійку найкращих навчальних закладів України. На аверсі медалі розміщено головний корпус університету, над яким малий державний герб України та рік заснування університету – 1898. По колу написи «Національний технічний університет України». На реверсі медалі зображено Ігоря Сікорського, праворуч від якого герб університету та вислів Сікорського. «Знімаю капелюха перед альма-матер, яка підготувала мене до підкорення неба». Угорі півколом напис «КПІ імені Ігоря Сікорського». Внизу розміщено рік карбування медалі та логотип монетного двору НБУ. Тираж медалі 30 тисяч штук, вийшла вона 16 травня 2018 року. Разом з цією медаллю виходила ще срібна медаль з позолотою. Аверс в неї ідентичний, а на реверсі по центру золотий логотип інституту. Тираж срібної медалі – 1000 штук. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.